про досягнення України у агросфері та проблеми, які потрібно вирішувати, розповів у Тернополі президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекс Лісіца. Каже, що завдяки співпраці держави та агробізнесу у цій сфері помітні значні успіхи. Минулого року Україна експортувала товарів та послуг сільського господарства на 18 мільярдів доларів. Абсолютний рекорд. Із них третя частина пішла до Європейського Союзу і, знову ж таки, пішла не лише у вигляді зернових та зернобобових, як завжди кричать, а пішла у вигляді м'яса, меду, молочної продукції, нішових продуктів, конфетерії і так далі. І тут, як на мене, дуже важливо на сьогоднішній день нам всім разом зрозуміти, що те, що було зроблено за останні 3 роки і останнім урядом, і передостаннім урядом, не можна просто-напросто помножити на нуль. Ривок був зроблений і кількісний, і якісний, бо наша продукція зараз відповідає всім стандартам. Маючи великий управлінський досвід, аграрій вирішив балотуватися у народні депутати разом із партією «Українська стратегія», адже із власного досвіду знає, які питання агросфери треба доопрацювати, а які реформи продовжувати. Коли до мене поступила пропозиція від прем'єр-міністра, скажімо так, піти з ним в політику, я думав довго, аж 3 дні. І на третій день я вирішив, що треба йти з прем'єром по багатьом причинам. Перша причина, коли ми спілкуємося з його командою, вони мене запитують: тобі як працювалося, жилося останні 3 роки? Я кажу, були найкращі 3 роки, по суті, для ведення бізнесу в Україні. Треба про це говорити? Треба. Друге питання. Чи довіряєш ти тим людям, які готові і робили реформи? Так, було багато збоїв. Я їх сам критикував дуже сильно, і ми лаялися дуже часто. Але я більше ніж переконаний, що ці люди знають, що робити. Вони вже з'їли стільки всього і побачили стільки всього, що вони продовжать те, що треба робити. І я більше ніж переконаний в цьому, що це так і буде. Алекс Лісіца також впевнений, що розвиток аграрного сектору залежатиме від того, хто потрапить до нового парламенту та уряду. Як може народний депутат, який ніколи не працював в сільському господарстві, який ніколи не переймався проблемами села, як може він зрозуміти, яким чином далі рухати децентралізацію? Які питання важливі по земельному ринку? Які питання важливі по тому, щоб стимулювати експорт нашої продукції? Тому просто звертаюся і кажу про те, що дуже важливо, щоб зайшли до Верховної Ради люди, які знають, вміють і можуть зробити і продовжити ті реформи, які розпочали. Аграрій розповів про 3 аспекти, над якими планує працювати у Верховній Раді. Я для себе обрав 3 аспекти, які я завжди говорю. Це, звичайно, аграрна політика та земельні відносини. Мені здається, що завдяки тому, що я довго працював, вчився, писав дисертацію в Німеччині, в мене є дещо розуміння того, як це відбувається в багатьох країнах світу. Друге питання, яке я завжди кажу, це регіональний розвиток, включаючи процеси децентралізації. І третє питання – це освіта, особливо професійна освіта в аграрному секторі або й загалом. Це ті три напрямки, які для мене є надзвичайно важливими. Алекс Лісіца також розповів, чим його вразила Тернопільщина. Тернопільщина, як на мене, то є регіон, який відрізняється від інших регіонів України. І відрізняється тим, що населення є проактивним. Проактивним в плані якраз започаткування бізнесу і ведення бізнесу. Якщо порівнювати, наприклад, Тернопільщину там з моєю рідною Чернігівщиною чи Сумщиною, то в нас, наша на півночі України, люди дещо більш пасивні. І говорити про якийсь старт бізнесу дуже складно. На Тернопільщині моє враження таке, що люди більш активні. Якщо дати їм можливості зараз початкувати бізнес, вони більш готові до цього старту в бізнесі. І я завжди кажу, що мені здається, що Тернопільщину заразити вірусом підприємництва набагато швидше, аніж інші регіони. Нішові продукти, цікаві теми, культурна програма, сільський розвиток, нормальні міні-отелі. І я думаю, що Тернопільщина, як та фіалка, розцвіте.